ми самостійно не можемо профінансувати всі соціальні виплати. В цьому є великий позитив. Тоді або багаті, або бідні. Воно не є настільки глобальним, а у період воєнного часу це є певним психологічним бар'єром для людини. Вітаю, ви дивитесь 12-й канал. Актуально сьогодні про загальні економічні тенденції у світі та в Україні, як вони вплинуть безпосередньо на нас, звичайних споживачів комунальних послуг та продуктів харчування. Про це мені сьогодні розповість завідувачка кафедри фінансів Волинського національного університету імені Лесі Українки Олена Стащук. Вітаю вас у студії. Дякую, вітаю вас. Я пропоную почати розмову із більш таких загальних понять, аби зрозуміти, від чого залежить економічна ситуація як у світі, так і в Україні. Останніми днями Світовий банк, даючи прогнози на 2024 рік, мовив про те, що загальний рівень ВВП у світі буде знижуватися. Тобто загалом виробництво, весь оборот коштів на планеті Земля буде не таким активним, як це було раніше. І в Україні теж прогнозують, на жаль, зниження ВВП. Яким чином це вплине на громадян безпосередньо? Почнемо з того, що таке ВВП. Якщо розглядати загальну роль ВВП у світі, то і в кожній країні, то це є вимірник, один з основних вимірників макрофінансової ситуації в країні, який показує нам кількість вироблених товарів, робіт та послуг за певний період часу. Ми розраховуємо статистично за рік, так? Відповідно, зростання валового внутрішнього продукту нам свідчить про певну стабілізацію економіки, про активізацію, інвестиційну активність. І, відповідно, нарощення фінансових ресурсів, так, як наслідок. Зростання ВВП призводить до зростання добробуту населення в цілому, якщо так глобальний вплив так взяти на країну. Відповідно, якщо звернутися до початку так вашого питання, і ми будемо розглядати світовий валовий внутрішній продукт, то розуміємо, що світові тенденції, так, вони є дещо заниженими, тобто валовий внутрішній продукт має тенденцію до зниження, і цьому сприяли кілька факторів, насамперед це глобальна ситуація з військової сторони, і друге це високі рівні інфляції, світової рівні інфляції, які спостерігалися на ринках, на фінансових. Відповідно, Україна не стала виключенням, тому що світові кризи, вони, як правило, впливають на кожну з країн світу. І Україну особливо гостро торкнулася ця ситуація, оскільки прямі військові дії відбуваються на території нашої країни. Відтак, ми можемо бачити стосовно тієї ж інфляції, військовий час, початок військової агресії призвів до того, що інфляція в Україні зросла до 26,6%. Відповідно, у нас і знизилось валовий внутрішній продукт. Окрім того, у нас відбулося зниження валового внутрішнього продукту через зниження економічної активності, яка спостерігалась внаслідок ведення бойових дій на територіях, на тих економічної активності в плані того, щоб бізнес менше продавав, так, люди менше купували. Менше податків до бюджету платилось. Є підприємства, які взагалі або знищені, або вони релоковані в кращому випадку, або стали банкрутами. У нас багато громадян виїхало за кордон з метою збереження свого життя. Відповідно, ці всі процеси є взаємопов'язаними. Зниження валового внутрішнього продукту для України, звичайно, є негативним, тому що це є неможливість профінансувати як наслідок всі свої потреби держави, і з другої сторони це знижує добробут населення, в принципі те, що ми бачимо в реальному становищі так наших громадян. Світові економісти говорили про те, що ось ця криза, яка трапилася там минулого року, це насправді наслідок ще ковідних часів, тому що під час ковіду всі навпаки намагалися стримувати економіку в тих межах, яких вона була, і потім це просто розірвалося як кулька. У нас це ще, звісно, через війну. І багато таких геополітичних експертів говорять про те, що, в принципі, це десятиліття може бути таким втрачених можливостей. Чи ви згодні із цією позицією? Насамперед ще відзначу, що світова економіка приборкала інфляційні процеси, і от саме зниження валового внутрішнього продукту світового, як і в Україні, не відбулося
з такими великими масштабними втратами, якби хотіло, якби прогнозувалося. Так, в цьому є великий позитив. Загалом щодо втрачених можливостей, це таке дуже філософське питання, тому що таким же десятиліттям втрачених можливостей називали і кризу 2008 року, і період, коли був головою уряду в Україні пан Гройсман, там теж були свої кризові явища. І 13-й рік можна сюди віднести як початок агресії російської проти України, що вплинуло на нашу економіку. Тому інші філософи і економісти кажуть, що в кризовий час можна проявити свої максимальні можливості і креативність для того, щоб вийти і знайти найбільш цікаве рішення так ситуації. Власне, в кожній ситуації треба знаходити позитив. Безперечно, війна є негативним, але період війни український бізнес показав свою креативність, винахідливість, нестандартність рішень, підходів. І це теж в чомусь є позитив, це є підвищення технологічності, розвитку, тому мусимо слідувати за цим моментом. Так? Єдине, що було би добре і на що би Україна повинна була стратегічно дивитися, це необхідно виходити із сировинного способу постачання так товарів, а переходити на виробництво та застосування нових технологій і продавати вже готові продукти, експортувати за кордон. Тоді так це дозволить Україні наростити ще більше можливостей для зростання валового внутрішнього продукту і добробуту. Якщо більш практично, то це продавати не деревину, а вже так, готові меблі. Так, готовий виріб, так. Також зараз, на жаль, український бюджет залежить від міжнародних партнерів, які виділяють кошти на забезпечення соціальної сфери. Чи вдасться все ж таки Україні, можливо, більше заробити для того, щоб цю соціальну сферу почати підтримувати вже потроху і самостійно? Адже зараз у січні ми ще досі очікуємо підтвердження усіх надходжень, які будуть у 2024 році. Загалом український бюджет є дефіцитним, і ми це повинні розуміти, так? І цьому сприяло багато чинників, які ми вже обговорили навіть сьогодні. І на 2024 рік теж він прийнятий з дефіцитним. І, власне, дефіцит бюджету майже дорівнює всім ще одним видаткам, так? Тобто доходи менші вдвічі, ніж видатки держави. Соціальна сфера і цивільна вся сфера, яка у нас в Україні є, фінансується за рахунок міжнародної допомоги, різних видів допомоги. Чи це буде кредитного характеру, чи це буде грантового характеру, чи це буде безповоротної певної фінансової допомоги. Але це є допомога міжнародних партнерів. Український ВВП станом на кінець 2023 року має позитивні моменти в плані стабілізації його формування, але його недостатньо, тому що є дефіцит, так ми бачимо, його недостатньо для того, щоб профінансувати повністю всі свої видатки. Тобто ми стабілізували свою економіку приблизно на 75% від моменту довоєнного стану. Якщо, знову ж таки, практично, чи може настати той момент в найближчі місяці, що люди почнуть отримувати там із затримкою пенсії, так, соціальні виплати? Може. Може, тому що ми самостійно не можемо профінансувати всі соціальні виплати. Ми повністю залежимо від нашої макрофінансової допомоги, яку ми очікуємо на даний момент, і сподіваємося на те, що вона буде прийнята. Ну, що стосується Сполучених Штатів, то ми ще очікуємо так цю допомогу, в тому числі військову. А що стосується Європейського Союзу, то, в принципі, питання є майже вирішеним щодо 50 мільярдів тих євро, які вони нам обіцяють на цей рік. І це дозволить нам, безперечно, підтримати стабільність у виплатах. Гаразд, тоді підійду ще до інших практичних питань, що стосується безпосередньо курсу долара. Українці завжди дуже активно за цим спостерігають, і навіть в певний момент чомусь в Нацбанку прийняли рішення взагалі закрити такі публічні публікації курсу безпосередньо на обмінниках, а це потрібно робити вже безпосередньо під час обміну на офіційному документі. Чомусь одразу, можливо, зможете пояснити, в чому причина була? Ну, швидше, це психологічного характеру причина, тобто, щоб не створювати паніку на певному ринку, тому що
Ви розумієте, кожен маленький, навіть маленьке зрушення у курсі долара, наприклад, там, в інфляції, в якихось економічних питаннях, у період воєнного часу це є певним психологічним бар'єром для людини. Для того, щоб не створювати цього шок-контенту на валютних ринках, відповідно, закривають такі дані, і вони не закриті ж повністю, і вони доступні, просто, можливо, не одразу будуть опубліковані. Так? І взагалі багато публічної інформації, яка мала би бути доступна в звичайний час, у воєнний час має тенденцію до закриття, для того, щоб, по-перше, це є, ну, з певного роду таємниця, уникнення шоків певних, стресів для ринків, і, відповідно, воно має свій вплив, особливо валютний ринок від цього залежить. То, власне, чи не отримуємо ми ще якийсь шок, тому що зовсім нещодавно НБУ відпустив у відносно вільне плавання курс долара, але при цьому продовжує його підтримувати, і він вже трохи зріс із зафіксованих на початку повномасштабного вторгнення 36,56, якщо я не помиляюсь, вже зараз там орієнтовно до 38 гривень за, знову ж таки, показником НБУ. Курс долара буде залежати від багатьох причин, і ми це знаємо чудово, в тому числі, це найперше, від чого залежить курс долара, це від співвідношення попиту і пропозиції, бо долар – це така сама товар, який ми купуємо на певному, тільки купуємо на іншому ринку, так, не на звичайному там товарному, не а в супермаркеті, на валютному, розумієте? І тому, чим більший попит складається на цей товар, власне, в даному випадку на іноземну валюту, тим буде при такій самій пропозиції, тим більшою буде ціна. Це ми розуміємо. З другої сторони, ми розуміємо, що долар, курс долара буде залежати від того кількості валюти, які заходять в країну і яку ми повинні витрачати за межі. Взимку це, як правило, більші витрати, тому що в нас є витрати на енергоносії, тому ми платимо за енергоносії, як правило, у іноземній валюті. Відповідно, попит держави, навіть держави на купівлю іноземної валюти є вищий, і таким чином курс може зростати. У бюджеті закладено курс на рівні середнього курсу 42 гривні, 42,20, якщо бути точним, а на кінець року бюджетом прогнозовано приблизно 45 гривень. Якщо так глобально розглянути, це приблизно 10-15% від нинішнього курсу. Світові фахівці, економісти стверджують, що це не є суттєве зростання для, в таких умовах, курсу долара для того, щоб ситуацію цю вважати якоюсь дуже негативною. Але ми розуміємо, що в нас є плюс інфляційні зрушення. Ми не знаємо, що буде в 2024 році стосовно надходжень від експорту. Так, це дуже важливо для нас. В 2023 році нам вдалося стабілізувати цей курс, як ми бачимо, в тому числі за рахунок того, що ми подолали проблеми логістичного характеру, які стосувалися, наприклад, зернових поставок. Так? Але в кінці року нам дещо негативно вплинула блокада на польському кордоні, і ми втрачали по 1 мільйон гривень за одну добу від простою на кордонах наших перевізників і постачання товарів, робіт. То все ж, чи варто зараз купляти долар, якщо до кінця року, ви кажете, він може бути 45? Якщо ми всі ринемося купляти, ми створимо знову в паніку посилений попит на цей товар і, відповідно, самі піднімемо собі цей курс долара. Не варто скупувати, купувати всі долари, які є на ринку, варто спокійно до ситуації ставитися, оскільки він не росте і не зростає шаленими темпами, немає стрімких змін як в одну сторону, так і в іншу. Ось незначне послаблення, це в принципі для нашої економіки не є поки що настільки страшним. За рахунок золотовалютних резервів, які є в Україні, чи вистачить їх для того, щоб курс стабілізувати? Ну, золотовалютних резервів, як би ми з вами не говорили зараз, але їх стає навіть в період війни більше. Тобто обсяги за статистикою, поясню зараз, обсяги за статистикою починають зростати. Чому? Тому що дефіцит бюджету фінансується за рахунок міжнародних організацій, міжнародної допомоги, і вся допомога надходить в доларовому еквіваленті. Тобто нам з вами не потрібно купувати додатково долар і створювати якийсь додатковий попит на ринку для того, щоб
оплатити певні інші позиції. Тобто державі не потрібно? Так, державі не потрібно. І, відповідно, та різниця, яка лишається між потребою у видатках в доларовому еквіваленті і тими, які заходять як у вигляді міжнародної допомоги, осідають у вигляді золотовалютних резервів в різних формах, чи то в акціях, чи то в золоті, чи в інших формах. Відтак тенденція зростає. Ось золотовалютних резервів достатньо. Їх є найбільше з періоду 90-го року, з моменту отримання Україною незалежності. Тому всі експерти стверджують, що подушка, так звана подушка, яка може бути використана на підтримання економіки, в Україні поки що є в достатньому обсязі. Тут можна не хвилюватися. Ми з вами перед ефіром говорили також про те, що на курс долара може впливати навіть і облікова ставка, яку регулює НБУ. Чи можете пояснити, в принципі, що це за показник? Так, облікова ставка Національного банку – один з теж важливих макроекономічних показників, який регулює насамперед інфляційні впливи, так? Тобто інфляцію, регулює інфляцію. Що означає облікова ставка? Облікова ставка – це ставка, за якою перекредитує Національний банк, комерційні банки, для того, щоб ресурси можна було надати в економіку. Отже, фактично це ціна кредитних ресурсів для всіх інших суб'єктів економіки. Чим вищою буде облікова ставка, тим дорожчим буде отримання кредиту для інших суб'єктів господарювання. Тобто для населення? І для населення в тому числі, так. Гаразд, це впливає лише на ось відсоток по кредиту, який ми платимо, чи є ще щось глобальніше? Коли ми з вами ставимо високий відсоток за кредитами, це означає, що не всі суб'єкти господарювання зможуть собі це дозволити, а значить, грошей в обізі стає менше, і таким чином інфляція сповільнюється. В нас такий кейс був, коли в нас почалось вторгнення. Спочатку зрозуміло, що одразу в нас виник дефіцит бюджету, і держава вдалася до друкування грошей для того, щоб покрити дефіцит бюджету. Так, для покриття дефіциту це був ідеальний, ну, на той момент спосіб, але ми з вами спостерігаємо одразу, що при друкові грошей у нас інфляція у 2022 року стала 26,6%, при тому, що в 2021 вона була 10%. Угу. Тоді уряд вдався до підвищення облікової, Національний банк, перепрошую, вдався до підвищення облікової ставки до рівня 25%. Таким чином відбулося стримання інфляції, і на сьогоднішній день вона у нас становить однозначне число. На 23-й рік вона становила 5,1%. На 24-й прогнозують до 10%. Отже, облікова ставка дозволяє нам в певній мірі стримати інфляційні коливання, які будуть в економіці країни відбуватися. Якщо по-простому, то інфляція і цей відсоток – це те, наскільки дорожчають продукти в магазині за рік. Так, але кожен товар може дорожчати по-різному. Так. Взимку, для прикладу, імпортовані продукти, такі як там помідори, огірки, вони в нас не вирощуються на відкритому ґрунті, вони будуть дорожчими за рахунок того, що вони будуть заходити в Україну як імпорт і, відповідно, залежати від курсу долара. А влітку воно, як правило, падає на ці продукти, приріст, темп приросту ціни. Національний банк стверджував і про те, що надалі буде навіть знижувати цю облікову ставку. Чи це є позитивним процесом? В цілому, якщо так просто підійти аналітично, зниження облікової ставки буде сприяти інвестиційній активності. В цілому, якщо розглядати. Так? В Україні зниження відсоткової ставки, облікової цієї ставки, теж пов'язано із тим, що держава хотіла би відновити економіку. Насамперед, до цього є передумови. Оскільки ми стабілізували уже валовий внутрішній продукт, ну, не на тому рівні, звісно, який би нам потрібно було, але в усякому разі ми не спостерігаємо подальшого падіння, а навпаки навіть зростання. І найцікавіше, що світові економісти, світові банки, які розраховували рейтинги і можливості розвитку економіки країни, вони, України безпосередньо, вони відзначили позитивні моменти у валовому внутрішньому продукті України, навіть очікування, реальні дані перевищували їхні очікування. Тобто це є дуже позитивним. Я хочу уточнити одразу ще за всі ці фактори, які ми щойно з вами обговорили щодо курсу долара, які можуть впливати. Чи є все-таки шанс в українській гривні трошки зміцнитися, попри ті прогнози, про які ви говорили, що там може бути і 45, і 42 гривні за долар?
Українська гривня зміцниться, якщо ми наростимо експорт, для прикладу. Тобто, якщо ми збільшимо свої обсяги поставок товарів, готових товарів, так, за кордон, використовуючи можливості Євросоюзу і відкритих ринків, так, безпосередньо ми маємо можливість для того, щоб стабілізувати цей курс. І з 1 січня також українці вже помітили те, що було піднято мінімальну заробітну плату і всі інші платежі до бюджету, які можуть залежати від цього показника. Чи це є хорошим для рішенням для бюджету, зокрема? Наслідки підняття мінімальної заробітної плати для кожної із певних, наприклад, суб'єктів, так, для, можуть бути різними. Якщо розглядати для споживача, то підняття заробітної плати тісно корелює з інфляцією, оскільки хоч і незначно, але споживча можливість та купівельна спроможність самого споживача може в дечому зрости. А з іншої сторони, фахівці прорахували, що якщо по відношенню до бюджету, підвищення мінімальної заробітної плати якраз буде пов'язано із надходженням таких зростанням, можливим зростанням таких надходжень, як від податку на доходи фізичних осіб, для прикладу, сплата єдиного податку, скільки вона залежить від мінімальної заробітної плати, і єдиного соціального внеску. Проте підняття самої заробітної плати буде вимагати, бо ж ми розуміємо, що мінімальна заробітна плата насамперед буде стосуватись бюджетних установ, так? І підняття цієї мінімальної заробітної плати буде мати навантаження на бюджет з точки зору здійснення виплат, так, по заробітній платі, а що зараз вони фінансуються за рахунок міжнародних допомоги, так? Проте варто звернути увагу на таку річ, як зростання валового, знову ж таки, валового внутрішнього продукту. Оскільки він зростає, то логічним є підняття заробітної плати як винагороду за підвищення продуктивності праці для працівників. Відповідно, оце зростання, яке є сьогодні, воно не є настільки глобальним для того, щоб бюджет доотримав великі кошти і дозволив профінансувати, ну, для прикладу, оборонну сферу, так? Насамперед, це є зростання заробітної плати, яке мінімальної, яке лежить в межах інфляційних зрушень, коливань і, відповідно, компенсує оці от моменти впливу інфляції на отримання доходу працівника. Власне, більше про споживчий кошик, напевно, теж мушу вас уточнити. Чи відчуємо ми цього року настільки стрімке зростання цін, як це було ось раніше, коли щоразу приходиш в магазин і бачиш новий цінник, який, на жаль, вищий від попереднього? Ну, якщо воєнні дії залишаться, ну, хоча б на такому рівні, як є зараз, і не буде нових глобальних потрясінь, то навряд чи ми зможемо відчути настільки глобальні зміни в цінах, оскільки ми розуміємо, навіть з тих прогнозів, які дають, що інфляція в 26% і інфляція в 10%, які прогноз виставляють на 2024 рік, це зовсім дві різниці. Так, це 2.5 рази менший вплив, ніж мав би бути. Ну, але ви розумієте, що тут є багато чинників, які можуть впливати. Для прикладу, сьогодні вночі ми бачили початок, фактично, початок окремих бойових дій на Близькому Сході, так? І це теж може вплинути на певні моменти, наприклад, на логістику, бо там є торгові шляхи, якими перевозять товари, наприклад, на нафту. Якщо там в тому регіоні знаходяться країни, які мають видобуток нафти, так? І це теж перевезення, це логістика, це транспорт, це ціна. Тому якщо ціна на енергоносії зросте, відповідно ж зросте й ціна продукту, так? Але якщо за даних умов, які є нині, в принципі, ми не повинні побачити настільки глибоких змін у цінах. Тобто на 2024 рік поки що можна видихнути і розуміти, що ціни цього року не будуть зростати настільки? Ну, так, як видихнути? Ну, можна бути більш спокійним і не створювати паніки, так, на тому ж ринку теж. Але про пальне я теж хотів уточнити окремо, тому що від нього залежить багато галузей, зокрема і виробництво, перевезення і так далі. Чи тут ви можете спрогнозувати, чи буде його зростання вартості, чи навпаки, як ми побачили в кінці минулого року, навіть дещо зниження? Я не думаю, що буде настільки якісь зміни у вартості пальному, тому що для цього немає певних передумов.
Ну, хіба війна, якщо почнеться на Близькому Сході і почнеться така регулярна, постійна, стабільна, так, яка буде перешкоджати, власне, доставкам, видобутку цього продукту, то так. Але насправді протягом 23-го року цілого ми не спостерігали зростання на ціни на нафту, от, наприклад, марки Brent, воно навпаки навіть мали в 10-відсоткове зниження. Зниження базової ціни не навпаки не призведе до зростання ціни на ринку. Тим більше Україна налагодила шляхи поставки цього продукту в країну, тому перебоїв із поставками нема, підвищеного попиту наразі ми не спостерігаємо, пропозиція в достатньому обсязі, тому ціни на нафту не повинні зростати. Хоча, скажу вам так, що за останню ніч, коли почалось бомбардування на Близькому Сході, на фондових ринках ціна на нафту, на ф'ючерси нафти мали тенденцію до зростання, незначні, там в межах 1-2%. Ну, але бачимо, що ці дії поки що припинилися, тому поки що немає суттєвих якихось коливань на ринку. Про комунальні послуги теж не можу не запитати. Той же ж такий Євросоюз вимагає від України того, щоб ринок енергоресурсів був максимально вільний, адже зараз українці на побутовому рівні сплачують за природній газ і за електроенергію вже за дотаційним тарифом. Адже коли ми платимо за електроенергію нині 2 гривні 64 копійки, насправді вона коштує на ринку близько 6. І те ж саме стосується газу. Він не 8 гривень, а суттєво дорожчий. Чи дійсно може настати той крок, коли побутовим споживачам потрібно буде платити з згідно ринкової ціни? Дуже складне питання, тому що в нас немає високого рівня життя населення. Переважно у нас є середнього класу, середній клас як такий відсутній, так, мало представників середнього класу є або багаті, або бідні. Доходи громадян, реальні доходи, ми в даному випадку говоримо, за останні 2 роки ясно знизилися, ми всі працюємо над нашою військовою частиною, оборонним комплексом. Заощадити нема на чому, тому насправді самому суспільству важко, навіть морально важко перейти на те, що це повинна бути ринкова ціна. Проте за всі інші продукти ми ж платимо ринкову ціну, так? І то, тому, як кандидати в члени Європейського Союзу, так, ми розуміємо, що в момент, коли нам прийдеться привести власну економіку і спосіб розрахунку вартості енергоносіїв, повинен все одно колись прийти. Якщо говорити про реальну вартість, я називав певні цифри, які ми володіємо, можливо, вони відрізняються. Ну, що стосується електроенергії і природнього газу, наприклад? Електроенергія, так. Реальна ціна, як виробники подають, від 4 гривень до 6 гривень, залежно від регіону розташування, від географічного розташування того чи іншого виробництва. Ось, ми платимо з вами 2,64, здається, якщо я не помиляюсь. Цю різницю доплачує виробник, тобто одну різницю доплачує виробник, а решту субсидіями доплачує нам держава безпосередньо кожному споживачу, так, для того, щоб доплатити за ці енергоносії. Це дуже велике навантаження на бюджет, оскільки ці кошти можна було би використати на, ну, наприклад, спрямувати на ту ж оборону, так, бо це є теж доходи держави. Відповідно, звичайно, хотілося б, щоб у нашій державі були можливості такі, і правильно проведена була ця реформування оплати за енергоносії з найменшими, скажімо, тиском на населення, але з іншої сторони, з найбільшим результатом для держави. Тому що з однієї сторони, наприклад, підвищуючи ціну, встановлюючи ринкову ціну, підприємства-виробники, отримуючи повний дохід, можуть стимулювати енергоощадність, що дуже позитивно, можуть використовувати зелені технології, які дуже активно розвиваються в Європейському Союзі. Але вся проблема в тому, що потрібне фінансування, а ми це фінансування витрачаємо на дотування, і відтак не можемо розвивати технологічну сторону цього процесу для того, щоб зменшити витрати самого енергоносія, так? Ось тому дуже тут неоднозначна відповідь, але безперечно момент такий повинен прийти.
Я дякую вам, що відповіли на всі мої питання. Я сподіваюся, враховуючи всі фактори, які ми обговорили, все ж таки на те, що економіка України зростатиме і українці так само багатішатимуть. Правильно? Так, зростання валового внутрішнього продукту нам дозволить збільшити наші персональні доходи, будемо так казати, і добробут кожного з нас. Тому ми мусимо працювати, оборонятися, мусимо найперше отримати перемогу з ворогом, і тоді, я думаю, що стабілізується економіка теж. Дякую вам. Дякую і вам, шановні глядачі, що залишалися з нами протягом цього часу. Якщо маєте ще додаткові запитання до цієї розмови, обов'язково пишіть їх у коментарях до цього відео в соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе та будьте щасливі.